Представники волонтерських організацій Буковини вкотре звітували перед громадськістю. Допомога в АТО продовжує активно постачатись. Ці вихідні автомобіль марки Mitsubishi, який волонтери дістали для фронту, вже виїхав до бійців в зону проведення антитерористичної операції. Окрім технічної допомоги, учасники АТО отримують і інші заслужені бонуси. Далі волонтер Володимир Дорош. Поступає допомога з Італії. Ви знаєте, у нас була підписана угода з Україно-італійською організацією. Бовдякти кожен тиждень приїжджають 5-7 пакетів. За цей тиждень завдяки торговій марки «Колос», завдяки пані Добровольській «Еліт Фіш», «Галс-2000», колективу «Нової пошти» зібрано іще ряд підприємців і підприємств. Зібрано 13800 готівкою і передано хлопцям, які проходять лікування в госпіталі. 90% бійців, які менш зазнали травм, просто відмовились від грошей і сказали, що передайте ось тому хлопцю і ось тому нашому товаришу, вони потребують цього більше, ніж ми. Ну, правда. Завідувач кафедри журналістики Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича Любов Василик долучилася до волонтерської організації не тільки з інформаційною підтримкою. Викладачі відомого Буковинського вишу активно збирають кошти. Наша організація зверталася до вченої ради. Вчена рада підтримала прохання передати одноденний заробіток кожного викладача. Фонд громадської організації і для того, щоб придбати медичний автомобіль для 30-ї окремої механізованої бригади для медиків, це танкові війська. Анонсували волонтери прес-конференцію бійця, який нещодавно приїхав з фронту. Михайло 5 місяців провів у полоні і, кажуть, готовий розповісти про це. Тетяна Таран, Василь Ставчанський, Чернівці ТВ.